31 серпня Верховна Рада України схвалила у першому читанні законопроект про внесення змін до Конституції України щодо децентралізації влади. За проголосували 265 народних обранців при необхідній кількості 226 голосів. Питання децентралізації та передачі владних повноважень на місця в Україні обговорюються досить давно, а протягом останніх 2 років набули особливої актуальності. В чому причина і в чому нагальність такого законопроекту була? Проблему децентралізації почали піднімати зразу, як почалися у нас події, пов'язані із Сходом України. Тому що деяка частина фахівців вважала, що саме причина ось цього конфлікту в тому, що східні регіони повинні мати особливий статус, якби вони мали б, цього всього б не було б і так далі. На мою думку, все це інсинуації такі політичні, тому що в цей закон дуже багато вплетено різноманітних політичних ігор, політичних таких, знаєте, комбінацій, за допомогою якого можна виграти собі час, виграти певні привілегії і так далі. Згідно із запропонованими змінами до Конституції, основою нового адміністративно-територіального устрою України буде громада. В чому суть громади? Тому, що в громаду може об'єднатися будь-який населений пункт. 8, 7, 10 населених пунктів можуть об'єднатися в єдину громаду. Вони мають обрати собі, це вже згодом за змінами до Конституції, в 17-му році своїх керівників, представників громад, органів місцевого самоврядування. Конституція надає повністю право здійснювати на території соціально-політичні вирішення питань, економічні. Заміняється місцева адміністрація на такий інститут, який називається префект. Інститут префектів. Цей інститут префектів сьогодні діє у такій відомій європейській країні, як Франція. На Миколаївщині робота у цьому напрямку вже розпочата. У червні поточного року сесія обласної ради затвердила перспективний план добровільного об'єднання громад. Сьогодні м'яч от переходить вже, будемо говорити так, образно кажучи, на поле сільських, селищних рад, міських голів, там, де повинна проявлятися ініціатива по об'єднання з тої чи іншої громади, тому що згідно чинного законодавства, саме сільська рада або громада, або сільський голова має законодавче право ініціювати це питання. І далі, коли вже буде ініціатива від тої чи іншої сільської ради, або селищної, або міської, це ж саме питання повинні розглядати вже в тій сільській, селищній або міській раді, з якої є бажання об'єднатися. Насправді, то будуть ліквідовані такі території, територіальні сьогодні одиниці, як райони, ми розуміємо прекрасно, що вони, якщо навіть будуть, незалежно від того, як вони будуть називатись, але їх буде набагато менше, тому що всі права, які сьогодні практично має район і місто обласного підпорядкування, міста якраз залишиться, то всі оці права повинні перейти до цих територіальних громад. І потрібно знайти правильну формулу, як поміняти, як об'єднати громади по інтересам, по територіальності. И тогда на месте громада будет решать, что им делать. Сегодня строить школу или не строить. Детский сад строить или не строить. Потому что в связи с децентрализацией, которая закреплена в наших нормативных документах, громада получает больше денежных средств, которые до этого они платили в бюджет, державный бюджет, не себе. И если на будущих выборах или депутаты, которые будут, самое главное, чтобы они учитывали мнение людей, которые живут в селе. Реформування системи місцевого самоврядування – процес досить складний, але необхідний. В цілому, якщо ми говоримо про процес децентралізації, то тут абсолютно нічого, ну скажімо так, поганого в цілому для України немає. Чому? Ну тому що на сьогодні наша політична система перебуває в такій кризі, що потрібно реформувати всю систему, а не деякі елементи. Проєкт децентралізації реформує всю систему. Що таке реформа? Реформа місцевого самоврядування – це значить повна відповідальність громади, повна відповідальність тих осіб, які вони вибирають, за стан на їхній території. Тобто громада – це сім'я, тільки велика. До цього часу, як працюють сільські і селищні ради? Щоб виділити кошти, наприклад, на покупку батареї, вони повинні мати якусь інструкцію звідкилясь. Вони ніколи, самі вони не можуть розпоряджатися абсолютно нічим. Що у них написано, те вони повинні виконувати.
Я просто зустрічаюсь до нинішнього часу з такими, ну це дикості, коли громада, вулиця хоче побудувати водопровод, викопати старий, здати його, а побудувати новий. Оказується, що це не можна робити, бо є якась інструкція, що це корупція. Коли директор школи приходить і просить сільського голови там, 2 тисячі гривень на покупку труби, сільський голова не може виділити, тому що він каже, немає бюджетів. Ну, казалось би, це такі прості речі, які дома, які вирішуються дуже просто. Як може людина, яка знаходиться в районі, в області чи в столиці, вирішувати питання сільської громади? Автори законопроекту стверджують, що внесення змін до Конституції забезпечить фінансову спроможність місцевих громад. Частина податків не буде передаватися в Київ. Київ буде вирішувати, що громаді будувати дорогу чи школу, громада сама на місцях буде вирішувати. Але для цього громаді потрібно створити нормальний інвестиційний клімат в своїй громаді, щоб середній, малий бізнес, щоб інвестор прийшов, щоб працювали підприємства, а вже значить будуть сплачуватися податки. Дійсно, місцеві громади зможуть саме використовувати свої фінансові ресурси. Не буде вже такого, як наш міський голова скаржився, що йому залишили лише одну мітлу, да, і всі інші повноваження забрали. Тепер вже дійсно громада буде сама відповідати і сама забезпечувати свою спроможність щодо фінансового забезпечення, архітектурного, інфраструктурного та іншого. Для цього мають бути переглянуті деякі положення бюджетного та податкового кодексів. Певні кроки у цьому напрямку вже відбулись. З 1 января 2015 року произошло изменение по увеличению в 21 раз фиксованного сельхозподатка. И те сельские советы, где есть на месте сельский голова, он не сельский голова, он как отец для своей громады, и те громады сегодня перевыполняют бюджет на 150-170%. И сегодня любой сельский совет, где есть на месте хозяин, как сельский голова, он может ощутить уже то наповнення бюджету, якого не було 20 років. Оптимізм щодо доцільності та ефективності впроваджених змін поділяють не всі. Перевиконання бюджетів, місцевих бюджетів дійсно має місце. Але воно має місце не завдяки озвученій децентралізації. Воно має місце в зв'язку з тим, що суттєво підняті податкові навантаження, особливо на суб'єкти, на деякі суб'єкти господарювання, особливо в селі. Фіксований податок збільшений більше як у 20 разів. Земельний податок суттєво збільшений. Інфляційні процеси, вони однозначно впливають на ситуацію із надходженням податку з доходів фізичних осіб. Більше того, існує думка, що сільські ради не лише не отримали додаткових фінансових можливостей та повноважень, а втратили навіть ті, що були. Землю, право розпоряджатися землею, було забрано давно. Сільські ради не розпоряджаються землями за межами населеного пункту. Вони сьогодні не впливають на ситуацію, хто орендує державну землю, який розмір орендної плати, кому дати. Хто добросовісний платник орендної плати, хто недобросовісний, хто платить мізер і треба підняти. Сільські ради на це сьогодні не впливають і вплинути не можуть, тому що є закон, є земельний кодекс. Ми зверталися до Верховної Ради по моїй ініціативі, до речі, яка була підтримана депутатами обласної ради. І не раз зверталися, віддайте ці повноваження на рівень сільських рад. Віддали? Ні, не віддали. З нового року забрали у сільських рад податок з доходів фізичних осіб. Якщо раніше податок з доходів фізичних осіб, просто народі, подоходний налог, якщо він раніше ділився таким чином до 1 січня 2015 року, 25% залишалося на рівні села, 50% було на рівні районних рад і 25% було на рівні міст. Сьогодні в сіл ці 25% взагалі забрали, їх немає. Одне з найбільш дискутивних питань – майбутні взаємовідносини між органами виконавчої влади та місцевого самоврядування. Стаття 118 діючої Конституції України визначає, що виконавчу владу в областях і районах здійснюють місцеві державні адміністрації. Вони підзвітні та підконтрольні відповідним радам у частині делегованих їм повноважень.
Нова редакція цієї статті передбачає, що виконавчу владу в областях та районах здійснюють префекти. Префекта призначає на посаду та звільняє з посади президент України за поданням Кабінету міністрів. Префект під час здійснення своїх повноважень відповідальний перед президентом України, підзвітний та підконтрольний Кабінету міністрів України. Відтепер діяльність органів місцевого самоврядування буде контролюватись представниками виконавчої влади. Префект має здійснювати конституційний такий нагляд за дотриманням законності органами місцевого самоврядування. І якщо органи місцевого самоврядування, органи, які представлятимуть громади, почнуть порушувати конституцію, він накладе на ці всі їхні акти, на всі їхні рішення заборону. Деякі фахівці вважають, що у разі прийняття цих змін до Конституції місцеві ради втрачають будь-який вплив на роботу органів виконавчої влади на своїх територіях. Сьогодні цього впливу у місцевих советов на так називаємих префектів не буде ніякого. Тобто, якби однією рукою ми підписуємо і даємо, да, вроде би, як повноваження місцевим советам, а з іншої сторони ми ставимо чоловіка, який управляє по суті і это такой становится, знаете, маленький царек в регионе, который подчиняется только президенту и Кабмину. И органы местного самоуправления на него никоим образом не влияют. Это как бы настораживает, потому что если сегодня хоть как-то мы влияем, ну я имею в виду советы влияют, или община, да, то в будущем влияния на этих людей нет. Місцевому самоврядуванню, згідно ось цього закону децентралізації і подальших законів, які мають ось прийнятися до кінця року і до весни 2016 року, наскільки передаються великий об'єм повноважень, що їм просто немає чого на сьогодні боятися, що вони не зможуть контролювати префекта. Після затвердження нової редакції суттєво зростає вплив президента на діяльність місцевих рад. Ну, еще ни разу не было у нас в Конституции Украины таких полномочий, которые сейчас предоставляются, если будет принято в окончательном варианте, что касается полномочий президента. Президент також буде здійснювати нагляд за ось діяльністю органів місцевого самоврядування. Чому це так має бути? Ну, по-перше, сепаратистські тенденції в Україні залишаються. У нас є декілька таких гарячих точок. І давайте собі уявимо, ну, ті ж самі Миколаївські наші області, в Херсонській області, да, в Запорізькій області. Громада вирішить, що вона на сьогоднішній день не буде підконтрольна якійсь частині, там, в якійсь частині центру. Можливий такий варіант? Можливий такий варіант. Крім того, новою редакцією статті 144 Конституції України передбачені навіть спеціальні санкції, які можна застосувати до місцевих рад. У разі ухвалення Радою акта, що не відповідає Конституції України, створює загрозу порушення державного суверенітету, територіальної цілісності чи загрози національної безпеці, президент України зупиняє дії відповідного акту з одночасним зверненням до Конституційного суду України, тимчасово зупиняє повноваження голови громади та ради і призначає тимчасового державного уповноваженого. У разі визнання Конституційним судом України акта таким, що не відповідає Конституції України, Верховна Рада за поданням президента достроково припиняє повноваження голови громади і відповідної ради та призначає позачергові вибори. Префект сам собі додумав, що або отримав команду зверху, необхідно зупинити якийсь акт. Він зупинив акт дії цього акту органу місцевого самоврядування, приостановив повноваження голови. И обращается в суд. Проходит время, мы знаем, как суды рассматривают. Да? Если это президент, то президент в Конституционный суд обращается. Конституционный суд может рассматривать это месяц, два, три, год, да? Скажем, как примерно на сегодняшний день обращение по закону о люстрации. Да? Сколько уже Конституционный суд рассматривает? Но здесь закон действует о люстрации, а в данном случае действие акта органа местного самоуправления будет приостановлено. И может быть приостановлены полномочия на месяц, на два. В законе не расписано, что это рассматривается немедленно. Есть в каком-то органе, скажем, в Николаеве, да, совет, который, ну, принимает решения какие-то действительно прогрессивные, но они не нравятся власти на сегодняшний день. А близится какая-то дата, скажем, выборы или еще что-то. Да? Есть такие полномочия. Приостановил. Суд потом может сказать, через 2-3 месяца префект был неправ. Но этот период времени совет не работает, глава не работает, у них нет полномочий. Вот в чем, понимаете? То есть такой механизм,
подведены по Конституции, а значит мы обязаны будем его выполнять, да, что мы приостановили действия. Правильно, неправильно, суд скажет. Суд может сказать, что это было неправильно. А последствия? Втім, це стосується лише особливих випадків. Президент може скористуватись таким правом лише коли буде порушення в частини Конституції і суверенітету цілісності України. Да? Тобто не, це не будь-яка забаганка президента, можна сказати так, а лише те, що має підтвердити його як гаранта Конституції України. Ну, я сподіваюся, що навряд чи органи місцевого самоврядування, сподіваюся, і в нашому місці будуть приймати такі рішення, які суперечать суверенітету та цілісності України. Навіть Венеціанська комісія, вона підтримала цю статтю у новій редакції Конституції, зазначивши, що в тих умовах складних, в яких зараз Україна знаходиться, їй потрібна така стаття як гарантія цілісності нашої держави. Проте визначити, чи порушує те чи інше рішення органів місцевого самоврядування Конституцію, не так просто. Є чіткого, ну, в принципі, як все законодавство України поставлено і написано, я як адвокат можу це говорити, є чіткого розграничення або поняття в Конституції, что должен совет нарушить, конкретно какие законодательные акты или нормы Конституции, для того, чтобы приостановить действие того или иного акта. У нас где-то законодательно расписано, что такое угроза территориальной целости. Не расписано. И не расписано суверенитета. То есть под это можно все что угодно. Где расписано, что такое загроза национальной безопасности. Нет конкретного понятия. Загроза национальной безопасности. В чем она выражается? Да, это все размытые слова, как в принципе у нас и в криминальном кодексе, в административном кодексе, в любом законе у нас понятие размытые. Мы сейчас скажем, что у нас нема законодавшей базы. У нас ее действительно нема. У нас по наших дорогах ездить нельзя, а по наших законах жить нельзя. Большинство законов, я вам десятки назову законов, які не мають здорового глузду. Це свідчить тільки про одне, про посилення президентської вертикалі, про посилення впливу на прийняття рішень, про посилення впливу на роботу органів місцевого самоврядування. Я вважаю, що це недемократична стаття і недемократичний підхід. Не настільки у нас депутати місцевих рад на сьогоднішній день не патріоти своєї держави, щоб вони могли приймати якісь антидержавні рішення. Мінімізувати ризик зловживань та упереджених оцінок можливо за умови чітко прописаних у законодавстві повноважень префектів. Думаю, має бути закон про префектури, да, де буде пояснено вже в нюансах, вже в деталях, як воно буде відбуватись. Тому що поки що ми маємо лише таку загальну статтю у новій редакції Конституції, яка чітко не пояснює, як має це відбуватися саме в житті, да, у практичному реалізації. Говорити про те, що це однозначно погано префекти, і однозначно цей закон по децентралізації навпаки централізує, не можна. На сьогодні потрібно поступово, пошагово зробити, скажімо так, дорожню карту по децентралізації, утворити громади. Сьогодні громади широко, ну, таким широким жестом по Україні утворюються, тому спочатку утворюємо громади, які матимуть певні фінансові важелі і будуть, скажімо так, сьогодні громада буде зацікавлена в тому, яким чином вона буде розвиватися. Цей перехідний період не повинен тривати там 4 або 5 років, весь термін, каденція, а за цей період підготувати всі зміни законодавчі, конституційні, зміни на місцях. Тобто і вже сформовані нові громади, да, і під ці сформування вже нових громад робити нові вибори з тим, щоб передавати абсолютно всю нову владу сюди. І там вже будуть не районні адміністрації, а там вже будуть виконкоми цих об'єднаних громад, яким будуть передані повністю делеговані функції управління цими територіями. До того часу, поки люди будуть надіятися на дядю, який прийде з області, з району, до тих пор ми будемо ніщими. Коли місцева громада візьме всю владу в свої руки, коли вона буде знати, які в неї є кошти, коли вона буде мати право розподіляти ці кошти, тільки тоді ми станемо жити значно краще. Для остаточного затвердження змін до Конституції потрібно 300 голосів народних депутатів. Автори законопроекту мають час на вдосконалення цього доленосного документу до наступної сесії Верховної Ради України.